Ленінопад, який охопив всю Україну, не обійшов увагою і Хмельниччину. Вчора пам'ятники радянського вождя зняли у Славуті. Це має бути історичною пам'яткою, якщо ця людина була, яка робила для народу настільки багато, оскільки воно унічтожило інтелігенцію, розумних людей і нічого хорошого не принесла. 70 років лишньої власті Савка нічого не принесло хорошого для України і для нашого міста в цілому, так що не треба, я вважаю. Зруйнували постаменти радянської епохи в Дунаївцях та Ярмоленцях. Вдень черга дійшла до обласного центру. Заклики очистити Хмельницький від гранітного Володимира Ілліча пролунали на Майдані. Мені треба 20-30 чоловіків, ми зараз йдемо в парк. Беремо в оренду там трактор Т-40 і ми кидаємо цього бована. Я не ображуся, якщо паралельно група піде до цього, до радіозаводу. Арші. Група молодиків блискавично вирушила у напрямку парку Чекмана. Поблизу найбільшого хмельницького Леніна роблять останні фото на згадку. Ми плануємо зняти цього ідола, скинути на землю, щоб не було у нас таких вже ніколи в житті, щоб люди пам'ятали. Бажаючих зняти вождя більш ніж достатньо. Був свідком, коли його встановлювали в 70-му році. Це 44 роки я чекав цієї події. Коли знімали його, я не встиг тоді бути свідком тої ситуації. То, що його вночі знімали, я знаю особисто того Крадовщика, а сьогодні, як цього моменту, вночі ще коло радіозаводу такі самі є. То директора ми знаємо, ми колишні працівники разом не працювали, йому 70 з лишнім років, не знаю, для чого він його зберігає, він яке відношення до того радіозаводу має. І це з цього парку треба прибрати. А от яким чином втілюватимуть ідею в життя, ще не визначилися. Колеги, ще раз, може хто евакуатора? Нормальна ідея. От, хто має якийсь транспорт, вірьовки, хай сюди підносять, всі на телефони. Давайте краще зберемося, скинемося і візьмемо нормальну вірьовку на базар і скинемо це вручну. Йдемо до Леніна. Нам не треба транспорта, скинемо просто. Нарешті знаходиться трос. Натовп збирається біля пам'ятника. Аби пришвидшити справу, ламають дерева. Навколо збирається чимало спостерігачів, серед них багато молодих мам з дітьми. Ставлення до події неоднозначне. Туди йому і дорога. Так, така сама думка. Звісно. А чому? А скільки він наших людей уничтожив? Скільки дітей він загубив? Хай йде на той світ. Нічого не маю проти. Ви теж? Да. Не знаю даже. Он не мешал никому, в принципе. Не в этом же смысл, я так понимаю. А люди по-другому. Сколько людей, столько мнений. Это было давно. Когда это что-то было, а сейчас, мне кажется, уже его и так выставили сюда. Хай бы там стоял. Вони посадили мою мати на 4 роки, ліс валила за те, що вірила в Бога. А батька посадили, батько воював, прийшов з війни, інвалід першої групи. Його посадили теж за віру в Бога, посадили його на 6 років. Бідолага 54 роки не помер. За те, що вони в ліс, в Росії. Тому я ненавіжу їх, і не то, що ненавіжу, я буду скидати їх для дітей побачити. Техніку, яка могла б зрушити пам'ятник з постаменту, віднайти не змогли. І ситуації вийшли іншим чином. Шпильки можуть бути ще доверху. Там ще спробуй. Бетон! Спільними стараннями Леніна таки валять на землю. Сумної долі зазнав і постамент поблизу заводу «Новатор». Хлопці, а де Ленін? Немає. А хто зняв? Що, хто його забрав? На люди забрали. А коли його повалили? Може, минут 40 назад. Зняли активісти Леніна і в мікрорайоні Ружична. Пам'ятники вирішують здати на металобрухт, а виручені кошти спрямувати на допомогу майданівцям. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини ТВ7+.